Вітаю, колеги! Пропоную до вашої уваги презентацію підручника з інтегрованого курсу «Пізнаємо природу» для 6 класу автора Джона Ендрю Біоса. Бажаю усім гарного та безпечного дня і приємного перегляду! Мене звати Юлія Мандренко, я освітня консультантка бренду «Формула» видавництва «Лінгвіст». Але крім того, я ще й практикуюча вчителька, тому чудово розумію, з якими викликами сьогодні доводиться зустрічатися вчителям. І крім розповіді, власне, про наш підручник, обов'язково розповім, як ми пропонуємо долати ці труднощі із нашими виданнями. Отож, підручник з інтегрованого курсу «Пізнаємо природу» автора Джона Ендрю Біоса для 6 класу. Це адаптоване ліцензійне видання міжнародного видавництва «Vector Math and Science» та українського бренду «Формула», створеного видавництвом «Лінгвіст». Відповідає підручник модельній навчальній програмі «Пізнаємо природу» 5-6 класи, інтегрований курс для закладів загальної середньої освіти авторки Олени Бобкової. Ідея створення підручника полягає у залученні учнів до пізнання науки, а також розвитку пізнавального інтересу. Ну і, звісно ж, у формуванні ключових компетентностей на основі діяльнісного підходу. Адаптували підручник автори, вчителі практики, редактори, наукові консультанти з України та інших країн світу. Також при адаптації було враховано досвід кращих міжнародних освітніх практик для впровадження у новій українській школі. Для зручної навігації підручником впроваджена система умовних позначень, кожна із яких означає свою рубрику, як от ключові слова, нумо досліджувати, проблемні питання, цікавий факт, доведи свою думку тощо. Поговоримо про дизайн. Він, направду, сучасний та яскравий. Саме тому ваші учні та учениці із захопленням гортатимуть сторінки підручника і вивчатимуть інтегрований курс «Пізнаємо природу». Але разом з тим, дизайн є лаконічним та цікавим, адже інформація подається невеличкими змістовними блоками, що робить її зрозумілою та зручною для сприйняття. Ще одним цікавим елементом є наявність персонажів, героїв у нашому підручнику. Ці герої точно такі ж самі школярі, як і ваші учні і учениці, які триматимуть в руках цей підручник. Вони ростуть разом із учнями, роблять з ними відкриття, розширюють свій кругозір, дізнаються щось нове, цікаве, експериментують тощо. І, звісно ж, це не лише розвиватиме пізнавальний інтерес, а й сприятиме розвитку навичок рефлексії, емпатії тощо. На початку кожного розділу в підручнику Джона Ендрю Біоса ви знайдете перелік необхідних матеріалів для проведення дослідів та експериментів на уроках. Цей перелік необхідний не лише для вчителя, аби бути готовим до всього, що відбуватиметься на ваших уроках. Також це буде дуже зручно для учнів, які, наприклад, навчаються дистанційно вдома, тож вони також зможуть якісно підготуватися до досліджень та експериментів, які виконуватимуть під час уроку. Кожна нова тема починається із обов'язкової рубрики «Ключові слова». Це акцентуватиме увагу учнів та учениць на основних поняттях теми, яку вони вивчатимуть. Ще одна рубрика «Нумо досліджувати». Вона забезпечує впровадження діяльнісного підходу у наших виданнях. Ці дослідження можна виконувати групами або в парі, командами, або ж самостійно. Це забезпечує здобуття знань через дію замість отримання одразу готових рішень. Крім того, наявність цієї рубрики у кожному розділі забезпечує цікаві дослідження щоуроку. Ще одна рубрика – проблемні питання. Вони спонукають учнів та учениць шукати рішення, шукати відповіді, спираючись на свій життєвий досвід, використовуючи інформацію, яку вони вже знають, або використовуючи інформацію, яку вони дізнались, прочитавши невеличкий текст. Ну, крім того, обговорення в класі сприяє налагодженню комунікації між учнями. «Доведи свою думку» – наступна рубрика у нашому підручнику. Діти вчаться шукати аргументи, розвивають свої мовленнєві компетентності, вчаться висловлювати власну думку, навіть якщо вона відмінна від думки решти однокласниць та однокласників. Також це сприяє розвитку критичного мислення як щодо почутого, так і щодо сказаного. Наступна рубрика – цікавий факт. Вона дуже подобається школярам, адже вони не лише дізнаються щось цікавеньке, що, звісно ж, мотивує їх до подальшого вивчення теми, розвиває пізнавальний інтерес. Крім того, вони ще й починають згадувати якісь цікаві факти із цієї теми, які вони вже знають. Тому
рубрика «Цікавий факт» перетворюється у дуже цікаве обговорення та захопливу дискусію щодо різноманітних цікавинок. У кінці кожного розділу розміщені ментальні карти. Це наша пропозиція щодо структурування та узагальнення інформації. Використовуючи їх, учні й учениці зможуть самостійно відтворити вивчений матеріал. Тобто це той самий стислий конспект, але без величезних масивів тексту. Саме тому, використовуючи ментальну карту як опорний конспект, ваші школярі без проблем зможуть повторити, сформулювати або ж пригадати визначення або терміни, які вони вивчали протягом цієї теми. Завершальним етапом роботи над розділом є виконання STEM-проєктів. Це самостійна дослідна робота, виконуючи яку учні та учениці поглиблюють та закріплюють свої знання. Звісно ж, виконання проєктів сприяє формуванню ключових компетентностей. Важливим моментом також є те, що ми даємо три варіанти проєктів на вибір. Саме тому учні й учениці зможуть обрати той, яким їм найбільше до вподоби, відповідно мотивація буде вищою, а отже і успішність виконання цього проєкту також буде збільшуватись. В кінці підручника розміщено термінологічний словничок. Там чітко, лаконічно і доступно вказані основні терміни і поняття, з якими учні та учениці познайомляться протягом вивчення курсу «Пізнаємо природу» у 6 класі. Навігація сторінками нашого підручника досить чітка та зрозуміла, адже кожна рубрика має свою позначку або ж назву, яка відображає її зміст. Підручник Джона Ендрю Біоса з інтегрованого курсу «Пізнаємо природу» для 6 класу має 7 розділів. Їхні назви співпадають із програмою Олени Бобкової, як я вже говорила раніше. Перший розділ – досліджуємо об'єкти, явища та процеси. Розділ 2 – теплові явища, зміна агрегатних станів речовин. Розділ 3 – хімічні та фізичні явища, суміші, розчини. Четвертий розділ – світлові явища. Розділ 5 – сили, енергія. Шостий розділ – електричні явища. І розділ номер 7 – вплив діяльності людини на природу. Крім, власне, підручника з інтегрованого курсу «Пізнаємо природу», ми пропонуємо ще й блок «Інтернет-підтримки». Знайти матеріали інтернет-підтримки можна за QR-кодом, який розміщений у підручнику, як в електронному, так і в паперовому варіанті. Відсканувавши цей QR-код або перейшовши за посиланням, ви потрапляєте на сайт, на якому містяться усі необхідні матеріали. Таким чином, доступ до матеріалів інтернет-підтримки отримують усі, в кого в руках буде наш електронний або ж друкований підручник. Перейшовши за QR-кодом або посиланням, ви отримаєте доступ до усіх матеріалів, а отже можете їх завантажити, а потім і роздрукувати для себе. Що туди входить? Це аркуші для рубрик «Ну, ми досліджуємо» та «Проєкти», різноманітні додаткові матеріали, такі як роздаткові та інформаційні картки до уроків. Це дуже зручно і для вчителя, і для батьків, і для учнів, особливо дистанційної форми навчання. Адже всі необхідні матеріали в будь-який момент часу у вас у вільному доступі. Отож, давайте створювати сучасну освіту разом. Адже з нами сучасно. Ми слідкуємо за усіма новинками у світі науки. З нами надійно. Ми враховуємо усі реалії сьогодення, аби зробити процес підготовки до уроків простим та якісним. І з нами натхненно, тому що формула – це місце щасливих вчителів. Ми вміємо надихатися самі та прагнемо надихати і вас. І пам'ятайте, що обираючи підручник, ви обираєте вектор розвитку для своїх учнів та учениць. Тому я усім бажаю правильного вибору і гарного дня! Дякую за увагу!